Політична ситуація в країні нікого не залишила байдужим. Підбадьорені мужніми кроками активістів-майданівців, українці стали сміливішими у своїх політичних переконаннях. Часто, відкрито і без вагань висловлюють свою власну думку. Якою державою в майбутньому бачать херсонці Україну і який шлях для цього необхідно обрати, знають наші кореспонденти. Переважна більшість херсонців переконана, в країні і області слід негайно змінити усіх керівників. Мовляв, регіонали, що так довго були при владі, не виправдали довіру людей. І навіть більше – загнали країну у глухий кут. Відтепер відповідальність бере на себе народ. І він одностайно за повну люстрацію. Такі дані показало наше опитування пересічних громадян. Щоправда, на перше запитання, що таке власна люстрація, відповідали так. Люстрація – це значить просматривати дії чоловіка. Да. Це значить ревізія. Смотрять роботу його. Не знаю, чесне слово. Я не знаю. Не знаю, навіть не представляю. Без поняття не знаю. Щоправда, з трьох десятків опитаних знайшлося кілька таких, котрі трохи обізнані з терміном люстрація. Це чистка всіх і вся. Зміна повністю власті всій. Обновлення, мабуть, власті і обновлення повністю всіх составляючих голови правління, управляючих. Взагалі, поняття «люстрація» походить з латинського і первинно означає обряд очищення немовляти за допомогою жертвоприношення. Нині воно набуло нового значення – політичного. Відповідно до ідеї, процес люстрації надає легітимності новій владі шляхом остаточного розірвання з практикою старої, котра сприймається як злочинна і неправова. Юристи додають. Не можна керуватись емоціями, політичними уподобаннями. Я знову звертаю увагу на те, що повинні ми керуватися перш за все тим, що людина робила на протязі всього цього часу. Десь в якійсь мірі люстрація і потрібна, тому що вертикаль будувати і горизонталь влади можна. І тобто, якщо сьогодні щось хочемо змінити, то повинна бути, звичайно, відповідна провести, я б сказав, може, це не люстрація повинна, а відповідна атестація всіх. Атестація – відповідності. Щодо херсонців, то жоден серед опитаних не згоден надати другий шанс будь-якому із очільників – залишитись на посаді. Всіх убрати, тому що вони ворують гроші. Професіонали поки не існують. Це красиве слово, яке до якогось рівня доходить професіонал, а потім починає давати політику желудка і кармана. Якщо буде соблюдатися точно принцип люстрації, я за. Я за. Тільки за 10 років тому, після помаранчевої революції, за президентства Віктора Ющенка, в країні вже оголошувалась люстрація. Проте повною мірою вона так і не відбулася. Тепер можна судити і про наслідки, а ще міркувати, який шлях обрати цього разу.